Волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» фарбують лавки для вуличної сцени, яку мають звести на території другої Збаразької школи. Лавок має бути 80. Ми взагалі робимо цю сцену, бо в нашій школі є актовий зал, але там ми багато років проводили там всякі концерти, але, так сказати, вже в не найкращому стані цей зал. І оця літня сцена, по-перше, там буде більше місця, більше людей зможе приходити туди. І будуть проводитись різні концерти для міста, не тільки для нашої школи. Це проєкт сцени. Його розробили інженер-проєктант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик, які працюють в архітектурному бюро при Збаразькій міській раді. Сама сцена по кошторису буде коштувати практично 500 тисяч, півмільйона. Це дуже великі кошти. А лавочки будуть коштувати біля 100 тисяч. Одна лавочка повністю вже готова, це є 1000 гривень. Тобто ми вже маємо майже готові довести до завершення 40 лавочок. Ну і решта ще будемо працювати. На будівництво та облаштування вуличної сцени із фонду Міністерства молоді і спорту Львівської освітньої фундації та збаразькі волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» поки що виділили 60 тисяч гривень. Загалом вартість сцени – 500 тисяч гривень. Збудувати її планують за 2 роки, каже координатор проєкту «Будуємо Україну разом» Марія Багрій. Це територія, де планують збудувати сцену. З лівого боку буде знаходитися саме сценічна та площадка розміром 10 на 9 метрів. З одного боку буде пандус для людей з особливими потребами, з другого боку буде сходи, спереду буде бруківка для того, щоб можна було ще задіяти для якихось локацій. Вся решта територія майже до кінця – це будуть глядацькі лавочки, передня частина з них будуть стаціонарні, другі частини будуть зйомні, переносні, їх можна буде використовувати і в навчальному процесі, а там можна буде організовувати квести, різні заходи, спортивні змагання. Волонтери сьогодні розпочали допомагати 2 багатодітним сім'ям. Для однієї добудовують будинок, для іншої утеплюють помешкання, розповідає адміністратор табору проєкту «Будуємо Україну разом» Марина Балака. За її словами, на проведення робіт у кожному будинку Львівська освітня фундація виділила по 20 тисяч гривень. В деяких містах сім'ї самі подаються на допомогу, тому що інколи це єдиний шанс їм допомогти. А в цьому місті місцева команда там декілька сімей виділила. Ми приїхали в березні до них в буртур, такий ми буртур перед таборами проводимо, подивилися, і ці сім'ї нам підійшли, по-перше, за категоріями, по-друге, вони були комунікабельні, це дуже важливо, адже волонтери так само хочуть спілкуватися і бачити, кому вони допомагають. Тут проживає багатодітна сім'я Володимира та Анжели Чубарів. У них 3 дітей. Волонтери добудовують кімнату до їхнього житла. Ми зараз добудовуємо площу для сім'ї Чубара. І зараз площа хати становить 6 на 3 метри. Ми розширюємо на таку саму площу 6 на 3. Ми завезли газоблоки і цемент орієнтовано на 18 тисяч гривень, і разом з накриттям сума дійде десь до 25 тисяч гривень. Я рада, що добудують хату нам, і я буду догратися. Ми знаходимося на подвір'ї Андрія Драпали, учасника бойових дій на сході України, який разом з дружиною Оленою виховує 4 дітей. Зараз його будинок волонтери готують до утеплення. Ми сьогодні зранку почали оббивати хату. Вже, як бачите, є прогрес від старого матеріалу. І будемо клеїти новий. Це пінопласт на клей. Ми закупили матеріалу на 18 тисяч. У нас є такі 2 інструменти. Сокира, там, нею легше, бо вона гостріша. Нею можна більші куски відвалювати. А загалом молоточками. Конструкцію, яку на даний момент людям, які допомагають мені, моїй сім'ї, волонтери, їм було удобніше десь, де високо, треба їм сконструювати таку конструкцію. Зимою зараз, як ви знаєте, що морози, вони трохи зараз холодніші, може буде колись і тепліше, але дійсно 4 дітей виховуємо. Дружина не працює, бо в декреті, на одну зарплату.
витягуємо як можемо. Дуже би хотів ще подякувати ще раз організації, що є волонтери такі, які дійсно щось допомагають. Завершити утеплювання будинку для сім'ї Драпалів та добудовувати помешкання родини Чубарів волонтери планують за 2 тижні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.